Новим віце-прем'єром та міністром розвитку громад і територій може стати голова Івано-Франківської облдержадміністрації Денис Шмигаль. Його кандидатуру на ці посади рекомендував профільний комітет Верховної Ради замість міністерки Альони Бабак, яка подала у відставку за власним бажанням. Нагадаємо, до того, як стати губернатором, Денис Шмигаль працював директором підприємства ДТЕК «Бурштинська ТЕС». Також був депутатом Львівської облради і очолював там департамент економічного розвитку, торгівлі та промисловості.